В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Тетяна Захарян. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви побачите. Комітет виборців України проаналізував предвиборчу програму одеського мера Геннадія Труханова. До Тель-Авіва з Одеси тепер можна вирушити ще й з українським лоукостером SkyUp. На обласній станції переливання крові у Бісквітному провулку 2 проходить благодійна акція. Усі бажаючі можуть стати донорами крові. За інформацією Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, за останню добу COVID-19 захворіло 270 одеситів. За даними, на 16 грудня у лікарнях Одеси перебувають 363 пацієнти з COVID-19, з них 279 у тяжкому стані. На лікуванні в міській клінічній інфекційній лікарні перебувають 165 пацієнтів з COVID-19, з них 27 осіб у стані середньої тяжкості. 138 пацієнтів у тяжкому стані, в тому числі 8 осіб на ШВЛ. У міській лікарні номер 5 проходить лікування 91 пацієнт, у міській лікарні номер 8 – 20 осіб, у першій – 29 пацієнтів, у 10-й – 46 осіб, у дитячій міській лікарні номер 3 – 8 дітей. За останню добу зареєстровано 7 нових випадків COVID-19 у дітей. Комітет виборців України проаналізував передвиборчу програму Одеського міського голови Геннадія Труханова. Аналітики кажуть, що документ містить лише декларації та наміри, а про конкретні терміни та обсяги робіт можна лише здогадуватися. Труханов вже тричі обирався мером, і більшість його обіцянок кочує з каденції до каденції. 25 із 40 пунктів передвиборчої програми 2020 року були у планах, які він озвучував у 2015-му. Тоді свої обіцянки мер виконав лише на 40%. Чинна програма 2020 року виборів, вона називається 7.40 – стратегія для Одеси. Ця програма ідентична, як для була ідентична як для Геннадія Труханова, так і для партії, яка його висунула, це партія «Довіряй ділам». То вони йшли з однаковою програмою, вона була для обох цих суб'єктів однієї тієї ж самої. На жаль, не дивлячись на те, що саме слово «стратегія» наявне в назві програми, сама програма не є комплексним і системним баченням вирішення проблем майбутнього та міста. 25 пунктів програми співпадають із схожими пунктами програми 2015 року. Тобто, якщо ми будемо порівнювати цю програму і програму 2015 року, вони схожі багато в чому і характерним як для тієї програми, так і для чинної програми є те, що вони чітко відображають поточну діяльність міської ради. Тобто, те, що відбувається в міській раді, те, чим займаються органи міської ради, те покладено в основу обох програм. І, власне, в цьому ми вбачаємо певну проблему і відсутність комплексності, системності в чинній програмі. Те, що немає якоїсь стратегії наперед, немає якогось чіткого бачення вирішення проблем міста, а є от те, що робиться міською радою, те є і в самій програмі. Труханов за фактом ще не приступив до реалізації наступного. Облаштування розумних зупинок, будівництво мережі соціальних паркінгів, створення зони пріоритетного розвитку на полях фільтрації, формування мобільної карти паркувань, створення мобільного додатку «Метеобезпека Одеси», запуск проєкту «Глибоководний випуск. Порятунок Куяльницького лиману». Збільшення потоку пасажирів Одеського аеропорту до 3 мільйонів на рік. Останні три не належать безпосередньо до повноважень мера, але були ним заявлені. Нам би хотілося, щоб відповідно все ж таки міський голова поставився до своєї програми більш відповідально і серйозно, бо сьогодні виглядає таким чином, що це сприймалось як ще один різновид агітаційної продукції, тому що так от заведено, тому ми програму склали. Але реально
Але реально це не є, ну, не відчувається, що це є для самого мера якимось дороговказом, якимось дійсно стратегічним документом. Ну, бо програма мера – це має бути флагманський документ. Це не флагманський документ. Це зібрали по міській раді, що роблять відділи і що вони будуть робити, чи незалежно від того, яке буде прізвище мера там в будь-який момент. І з того, ну, великою мірою сформували цю програму. Ця візія точно має включати вирішення стратегічних, актуальних проблем міста, які сьогодні ми всі відчуваємо. І транспорт, і будівництво, і ЖКГ, і, ну, і інші всі сфери, в яких роками нічого кардинально не реформувалося, і фонди, в яких вже зношені, і ресурси, яких вже фактично вичерпані. На жаль, діяльність мера, вона більше і ширше за будь-якою програмою, бо будь-яка програма не може передбачити всіх викликів, які постають перед мером кожного дня. Але це, як ще раз підкреслюю, програма мінімум, яку мер зобов'язався виконувати, і це стратегічний має документ, завдяки якому громадяни мають можливість хоча б уявити, в якому напрямку людина, якій вони довіряють керувати своїм містом і своїм майбутнім, буде це місто і громаду вести. Комітет виборців України рекомендує градоначальнику публічно звітувати перед одеситами про виконану роботу та деталізувати пункти програми, щоб городяни мали більш конкретне уявлення. Жителі ЖК «Еталон», що на Малиновського 16Б та ЖК «Нові Черемушки» за адресою маршала Малиновського 55А, після нещодавної акції протесту біля Одеської міськради влаштували безстроковий протест біля офісу ДТЕК «Одеські електромережі». Про це повідомляє сайт «Думская.нет». Протестувальники встановили намет біля представництва ТЕК по вулиці Миколи Боровського, 28, та вимагають перевести їх із промислового тарифу за електроенергію, за яким людям доводиться платити 5 гривень 60 копійок за кіловат-годин. За словами учасників акції, тариф збільшується і найближчим часом їм виставлять рахунки вже по 7-8 гривень за кіловат. При цьому споживчий тариф в Україні становить 1.68 гривня. Зазначимо, будинки вже давно введені в експлуатацію, але ТЕК, як і раніше, чиститься як будівельні майданчики. Нагадаємо, у ДТЕК стверджують, що питання потрібно вирішувати із забудовниками, які не виконали технічні умови щодо підключення мешканців до електромереж. За інформацією сайту Думска, зараз в Одесі близько 50 будинків із промисловими цінами на світло. Але активно свою позицію відстоюють лише 7-8 житлових комплексів. Намет біля ДТЕК стоятиме протягом тижня. Учасники акції запрошують приєднатися городян, які не хочуть платити за світло за завищеними тарифами. Середній тариф у нас був 5,60. От за этот місяць ми заплатили. Тепер ми нам вже озвучили 7,50 буде. Куди це годиться? Це взагалі безпредел якийсь. Или що? Или ми не люди? Браконьєри в лісках вбили лань, яка нещодавно там оселилася. Тварина була ручною і не боялася людей. На острів Єрмаків у Кілійській об'єднаній територіальній громаді тварину привезли місяць тому з Харкова. Поселили лань у цій місцевості у рамках партнерства між природоохоронною організацією Rewilding Ukraine та Feldman Eco Park. За інформацією Одеса.Інфо, браконьєрів затримали. Ними виявилися двоє мешканців села Ліски. В одного з них знайшли та вилучили обріз рушниці ІЖ-43 та патрони до нього. Мы два идиота, не знали, что делать. Просто мы не знали, что это ручная. Если мы знали бы, не стреляли бы. Ну, извините нас, больше мы не будем так. Просто мы не знали, что без покупки. Извините, пожалуйста. Извините, что мы стреляли. Мы больше такого не будем делать. Простите нас, пожалуйста. Мы не знали, чего. Також встановлено особу спільника, який допомагав вивести та обробити тварину. Будемо сподіватися, що вбивці лані чекає найсправедливіше покарання. Вперше з робочим візитом Одеську область відвідала міністр у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. Вона провела нараду з представниками обласної та міської влади, членами ветеранських організацій та проінспектувала хід робіт з будівництва меморіалу «Сади пам'яті».
На зустрічі в Одеській обласній державній адміністрації міністр у справах ветеранів обговорила основні пріоритети допомоги ветеранам АТО та ООС. Основна проблема тут – це отримання житла. За словами Юлії Лапутіної, наступного року відомство з бюджету отримає 6 мільярдів гривень, з яких 5,5 підуть на придбання житла. Це будуть субвенції обласним та місцевим бюджетам. Крім того, ветерани та сім'ї загиблих зможуть придбати вторинне житло. Порушувалося питання медичного забезпечення – це реабілітація та лікування. Для мене ветеранська політика – це питання національної безпеки. Це ті, хто свідомо пішов захищати країну і піде знов, якщо буде така необхідність. І ці люди потребують максимальної підтримки держави, сказала міністр. Після зустрічі у будівлі обласної державної адміністрації відбулося покладання квітів до меморіалу Героям Небесної Сотні. На обласній станції приливання крові у Бісквітному провулку 2 проходить благодійна акція. Усі бажаючі можуть стати донорами крові, яка потрібна для маленьких пацієнтів онкогематологічного відділення в Одеській обласній дитячій лікарні. Головний лікар обласної станції приливання крові Михайло Братко розповів: «Щодня у нас 30-40 людей, буває 50. Ми вдячні та раді кожному донорові, хто прийшов. Попереду свята, кількість донорів буде меншою. Кров потрібна вся, 15% – це негативний резус-фактор і, відповідно, дефіцитніша. Завжди потрібно мати запаси, але кров зберігається місяць, тому ми запрошуємо всіх бажаючих», – додав медик. Донором може стати людина віком від 18 років та вагою від 50 кілограмів. До Тель-Авіва з Одеси тепер можна вирушити ще й з українським лоукостером SkyUp. Перший рейс в одеському аеропорту 15 грудня зустрічали водною аркою та подарунками. Тепер вирушити до Ізраїлю з цією авіакомпанією можна щосереди. З 27 березня додадуться рейси по понеділках, а в літній сезон – з 27 червня тричі на тиждень – по понеділках, четвергах та неділях. Науково-дослідний центр «Кваскварелі Саймонс» оприлюднив щорічний перелік з 450 найкращих університетів країн Європи та Середньої Азії. В Україні у 2021 році виділили 41 навчальний заклад. Це на 16 більше, ніж минулого року. Найкращими в Одесі визнано Одеський національний університет імені Мечникова, Південноукраїнський національний педагогічний університет імені Ушинського, Одеська національна академія зв'язку імені Попова. Університет Мечникова зайняв 166 місце у рейтингу, а університет імені Ушинського та академія зв'язку імені Попова – з 401 до 450 місця. Для складання регіонального рейтингу університетів враховувалися 10 показників – академічна репутація університету, його репутація серед роботодавців, співвідношення кількості викладачів та студентів, кількість публікацій на одного викладача та працівника, кількість цитувань на одну публікацію, частка іноземних викладачів та працівників, частка іноземних студентів, частка викладачів та співробітників з науковим ступенем, присутність навчального закладу в онлайн-середовищі. Вчитель фізики, відомий відеоблогер Павло Віктор із Одеси випустив третій том навчального посібника з циклу «Фізика. Просто та зрозуміло» про фундаментальну науку. Книга вийшла російською та українською мовами. Новий том присвячений основам електродинаміки. На сторінках книги розміщені QR-коди, за якими можна перейти на відеоуроки з розв'язанням задач по заданій темі та демонстрацією експериментів. Наступного 2022 року світ побачить ще два томи – четвертий та п'ятий. Павло Віктор викладає фізику в Рішельєвському ліцеї та паралельно веде блог на YouTube, де у доступній та захоплюючій формі розповідає про фізику для учнів 7-11 класів. На його канал підписано понад 800 тисяч користувачів. У столиці Угорщини відбувся міжнародний турнір «Санта Клаус Кап», на якому хороші результати показали юні фігуристи з Одеси. Про це повідомили в обласному відділенні Національного олімпійського комітету України. Вихованці крижинки Олександр Капрішанський та Віра Фаградова здобули срібні медалі. Це їх перший міжнародний турнір. У цій же категорії шосте місце посіли Віра Качур та Даніель Мацюк, а сьоме – Анастасія Каламурза та Ратмір Постовар.
В одиночному катанні найкращий результат показала одеська спортсменка Аріна Доброва, яка посіла 6-те місце. Фігуристка змагалася з учасницями із Росії, Угорщини, Болгарії, Словенії та Сербії. Наш обов'язок новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. Я нагадаю, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 00 76. Гарних вам новин, чудового настрою, бережіть себе та своїх близьких. Побачимось! За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 17 грудня в Одесі похмуро, дощ, вітер північний, 7-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі 2-3, день 4-5 градусів тепла.